Триває інформаційний вечір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. І далі, впродовж наступних менш ніж півгодини, ми будемо говорити про тему, яка сьогодні з самого ранку стала темою дня. Це справа Михайла Саакашвілі. І будемо говорити з його адвокатом. У нас у студії Павло Богомазов. Пане Павле, ще раз доброго вечора. Доброго вечора. Я для початку нагадаю глядачам, можливо, ще хтось не бачив, хоча я думаю, таких мало, але зрештою. Хтось, можливо, ще не знає, що сьогодні Генеральний прокурор розпочав інформаційний день із сенсаційною заявою про те, що силовикам вдалося запобігти зриву плану реваншу прокремлівських сил. Тобто був план реваншу прокремлівських сил і, власне, вдалося його зірвати. І Юрій Луценко Михайла Саакашвілі звинуватив у тому, що за гроші скандального олігарха часів Януковича Сергія Курченка Саакашвілі проводив акції, які більшості з нас відомі як Міхо-Майдан, для того, аби захопити державну владу. І пан Луценко продемонстрував майже півгодинний фільм того, у чому звинувачує Генеральна прокуратура Михайла Саакашвілі, фрагменти його, начебто його телефонних розмов з паном Курченком. Давайте послухаємо Генерального прокурора і побачимо фрагмент цих розмов. Було встановлено, що ці особи, Курченко та його помічник, постійно спілкуються з правою рукою лідера Руху нових сил Михайла Саакашвілі про те, скільки коштів фінансування треба виділити на повстання задля усунення діючої влади в Україні. Нами задокументовано оперативно з номерами купюр суми, які видавалися для Саакашвілі, для організації так званих народних протестів. Загальна сума фінансування, про яке йдеться на плівках, котрі ви зараз побачите, сягає близько $500 000. Із них майже половина задокументована по номерам купюр і під аудіо та відеоконтролем була вручена правій руці Михайла Саакашвілі Северіону Донгадзе. Алло, Саша, здравствуйте. Добрый вечер, уважаемый. Ничего, спасибо. Он мне все зубы, уши поразжужжал, про вас говорит последние 2 недели. 3, по-моему. Север. Ну, он парень впечатлительный, может, делите на 2. Он очень сильно впечатление, потому что только про вас и рассказывает. Не, ну я же давно его уже знаю. Уже... в этой стране за последние 10 лет это вы делаете. Да нет, ну я молодой, значит. Еще в будущем, может быть, будем стараться, а в прошлом вряд ли. Ну, в общем, он говорил, что с вами говорил на эту тему в ближайшие дни, и там, я думаю, что если у вас что-то получится, было бы очень полезно. Но посмотрите. Мы поможем. Он говорил, Север, ты говорил, да, с каким человеком я могу пообщаться? Да. Все, спасибо. Спасибо, на связи есть. Спасибо, да. Давайте так скажу, что 170 шин лежит у меня. Но подожжем мы не подожжем, мы будем поднимать в день, в этот день. Понимаешь, да? У меня это лежит. У меня лежат бочки из-под масла. У меня лежит масло. У меня все это лежит. Я к этому уже месяц готов. Все, давай без этого. Слышишь, тут 115 передали от Сергея. Там эти Левушкины, да. Ты передали. Да, Ясно. Что мне дальше сказать? Ну все, ну... Что-то еще есть или нет? Ничего нет. Или пока так? Ну я не, что-то еще есть еще столько же. Там, есть еще 150 получается. 15 это ж ты там на регион бери, а 100 ну, туда. Если можно, да, потому что я на сегодняшний момент вышел уже там с 15, и мне надо это все, не, 15, смотри, 15 на регион, 100 туда, и, ну, давай там день паузы, а там а послезавтра 150. Ага, понял я тебя. Я нагадаю, що гість нашої студії – адвокат Михайла Саакашвілі, Павло Богомазов. Пане Павле, я розумію, що слово ви, як адвокат, матимете у суді, якщо справа до суду дійде. Саме так. Але зараз, що ви можете сказати з того, що ви сьогодні вже побачили, почули, і, власне, як це все відбувалося? Насправді, крім того, що показують фільми, ми хотіли б бачити елементарні процесуальні документи, які слідчі по самому процесу, головному нашому кримінально-процесуальному кодексу, повинні були надати.
Це протокол обшуку, це ухвала на обшук, це протокол або затримання, або обшуку самого Михайла, особистого обшуку. Жодних документів йому не надали. Адвокатів також не допустили. Народних депутатів не допустили. Тобто, про що ми повістку навіть не дали? Про що ми ведемо мову, коли кажуть, ну, такі от фільми показують? Повістку чи підозру? Підозру, І підозру. наскільки я знаю, вручили. Не вручили. Не вручили. Не вручили. Після того, коли Михайло Саакашвілі піднявся на дах, і після того, коли його звідти звели Я був на даху силовики, також. не Я вручили? був на даху присутній. За це також можу розповісти. Зараз просто за дані події, те, що ви запитали. Тобто не вручають елементарних документів по процесу з порушенням будь-чого і розповідають про такі от фільми. «Голос Северіона» Дангадзе, про якого казав пан Луценко, я знаю. Це не голос Северіона, на мою думку. На мою думку. Наскільки просто поставить фотографію особи і написати текст, ну ми всі розуміємо. Тому хай нададуть нам якісь адекватні докази, а не показують фільми. Тобто, чекайте, я хочу уточнити, Так. що впродовж тих кількох годин, поки відбувалося це шоу, назвімо це так, та трішки На жаль. гумору, аби додати в цю ситуацію зовсім не смішну. За цей час ні підозру не вручили, ні повістку на допит, ні запрошення, абсолютно жодних документів, ані ви як адвокат, ані Михайло Саакашвілі, як той, кого підозрюють і обвинувачують, ніхто нічого не отримав? Нічого не отримали рівним чином. Навіть я, коли туди з'явився, і то я чудом туди пробрався, оскільки самі працівники СБУ мене прогавили. Я не знаю, інших адвокатів вони вже не допустили, тому що я всі ці суматосі туди вбіг разом. Я їм надав свої документи, кажу, хлопці, у мене дуже багато клопотань, у мене дуже багато зауважень, які ми до протоколів повинні занести, зокрема і затримання. Будь ласка, давайте розпочнемо все згідно процесу. Вони взяли мої документи, начебто хотіли почати оголошувати йому про затримання, але перервали цю дію, і потім буквально там в сусідній кімнаті почалось сам цей процес затримання, коли Михайла ударили, коли йому заламали руки, одягли кайданки і почали виводити. Тобто жодної процесуальної дії до кінця доведено не було, і документів надано ні мені як адвокату, ні йому не було. Жодного підпису з нашої сторони також вони показати не можуть. А на якій підставі тоді Михайло Саакашвілі піде завтра на допит, я так розумію, до Генеральної прокуратури, де його чекають, бо принаймні про це сьогодні і на прес-конференції в парламенті сказав Генеральний прокурор. От і ми б хотілося те саме дізнатись. Ми, як адвокати, сьогодні пішли в Генеральну прокуратуру, ми подали документи, що ми готові. Ми, будь ласка, якщо є зараз хтось із слідчих, ми готові до нього піднятися, ми готові отримати документи. Ми написали клопотання про видачу цих документів. Штамп у нас міститься, він зі мною, до речі, зараз. Ми телефонували, оскільки маємо номер телефона слідчого, який веде. Він не відповідає. А в прокуратурі нам сказали, що до нас вийти в Генеральний ніхто не може, оскільки всі знаходяться на якихось процесуальних діях. Тобто нас ігнорують. Повістку Михайло теж ніхто не вручив, хоча він посеред Києва публічно ні від кого не переховується. І ми, адвокати, також. Тобто ми зараз можемо бачити в полі вікні і наші глядачі відео Радіо Свобода того, як Михайло Саакашвілі в оточенні людей, його соратників, тих, хто його підтримує. Він, власне, його визволили із цього бусика силовиків. І це той момент, коли сьогодні в день натовп разом з Михайлом Саакашвілі йшли до парламенту, до Верховної Ради. І там відбувся імпровізований чи не імпровізований мітинг. Справа вже така. Тобто, я так розумію, Михайло Саакашвілі на допит завтра не йде. Я вам не готовий зараз сказати. Михайло сам буде приймати, звісно, рішення. Ми йому правову позицію всю ще сьогодні будемо також озвучувати. Щось ми вже донесли. Оскільки, зрозумієте, це дуже нестандартна ситуація, коли самі слідчі спочатку намагаються щось зробити, потім некомпетентно це не доводять до будь-якого процесуального завершення, а потім від адвокатів і від самого Саакашвілі ще й не йдуть на контакт, коли ми самі кажемо, що, будь ласка.
Тобто рішення пан Саакашвілі прийме або сьогодні, або завтра, я так Так, розумію. так. Поки що його ще остаточного я немає. не готовий так нічого сказати з цього приводу. Власне, про колишнього президента Грузії ми сьогодні впродовж цілого дня говоримо. Всі говорять. Давайте зараз послухаємо те, що сам Михайло Саакашвілі вже сказав після того, як його затримали, ексклюзивне інтерв'ю РБК «Україна». Михаил, как вы себя чувствуете? Я чувствую, буду чувствовать хорошо себя, когда вот так же будут хватать Ахметова, Медведчука, Сепаров и агентов врага Украины. А сейчас происходит то, что они хватают патриотов, они хотят, чтобы я замолк, единственный голос, который идет против барыг и врагов Украины. Вот и все, по сфабрикованному объединению, по фейкам, по абсолютно глупым. У нас мирное было движение всегда, и мы всегда мирно хотели поменять ситуацию, чтобы барыги не крали украинцев. Михаил, Позовите Таню, мою пресс-секретаршу. Таню. Таню позовите. Просит пресс-секретаря. Таню. Михаил, а там Юрий Луценко на пресс-конференции вас обвинил в работе с Сергеем Курченко прямо. Таню, пресс-секретаря! Это Пресс-секретаря полное сюда, вранье. Таню! Полное Таню! вранье. Я вообще не знаю, Таню, кто это, пресс-секретаря! что это. Полнейшее вранье. И полнейшее вранье и фейк. Реально эти люди продают Украину. Секретаря, скажи этому чумаку! С вами нормально обращаются? Вас, А как вы считаете? ну, я имею в виду... Я не виню этих. Спасибо большое. Чи відомо вам, пане Павле, де зараз є Михайло Саакашвілі, оскільки його не затримали? Він, я так розумію, зараз в тому помешканні, де сьогодні, як ви повідомили, обшуки проводилися, де йому начебто намагалися підозру вручити? Це вулиця Костьольна, так. Тим більше депутати від БПП давно його персональні дані, де він проживає, розкрили. Це окреме кримінальне провадження. Суть не в тому. Станом на зараз, в цю хвилину, я не знаю, де пан Михайло. Можливо, він біля Верховної Ради знаходиться, можливо, в партійному офісі. Не готовий сказати, оскільки ми, як адвокати, займаємося цілий день. Їздимо до слідчих прокуратури, складаємо документи про порушення, робимо свою юридичну роботу. Так. Ну, ви кажете про те, що підозра не вручена, і, можливо, пан Саакашвілі, за вашими словами, має абсолютно всі законні підстави завтра не бути на допиті, бо офіційного запрошення туди він не отримав. Але вже в Генеральній прокуратурі сьогодні вже заявили про те, що хочуть відправити Саакашвілі під цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслета. Що я вам скажу? Ну, на жаль, ми бачили виступ пана генерального прокурора, у якого, нагадую, що немає юридичної освіти. І те, що взагалі він сьогодні з трибуни виголошував, це містить дуже багато порушень. Зокрема, і розкриття досудового провадження. Тобто, якби це зробила пересічна особа, розказуючи і показуючи те, що він зробив, по нашому чинному кримінальному закону цю особу можна притягти до відповідальності. Пан генеральний прокурор, не маючи юридичної освіти, не знаючи про це, все це сьогодні оголошував. Ну, на жаль. Тому, в принципі, елементарно хоча б повістку вручили, справді. Ви кажете, можна було би притягнути генерального прокурора до відповідальності, якщо б, скажімо, була якась інша особа. А що Михайлу Саакашвілі не заважає подати, скажімо, зустрічний позов? Це не цивільний процес. Звісно, ми обдумуємо над тим, щоб також... По-перше, це незаконне затримання, це злочин. Недопуск адвокатів про перешкоджання надання правовій допомозі – це злочин. Всі ті дії, які робили, наражали на небезпеку, коли працівники СБУ разом зі мною, разом з Михайлом ледь не злетіли декілька разів з даху будівлі. Це теж злочин, це наражання. До речі, про дах, вибачте, я вас переб'ю. Для чого Михайло Саакашвілі туди піднявся? Дивіться, у нього квартира, виходить там невеличкий такий балкончик і якраз оцей от дах. Мансарда. Мансарда, так. Я самого пана Михайла не розпитував, як це відбувалось. Коли я вже влетів туди в квартиру, я побачив, що він там знаходиться, то я до нього пробіг. Як все це відбувалось, я в деталях зараз не готовий вам сказати. Єдине, що коли я підійшов, працівники СБУ сказали, що пане Михайло, і слідчий прокуратури підійшов, ми вас не збираємося затримувати. Що ви? Будь ласочка, просто давайте пару метрів пройдемо і там якісь документи, можливо, вручимо. Підозру, очевидно. Підозру, так, побалакаємо, але затримувати ми даємо слово офіцера, що вас не будемо.
Ну і звісно, вони збрехали, оскільки там же на місці намагалися його фізично заламувати і одягти кайданки. Якщо немає підозри, якщо немає офіційних документів, які йдеться про обвинувачення Так. і знову ж таки про підозру, то чи можна зараз говорити про те, що ця справа зрештою таки може дійти до суду і відбуватиметься судовий процес, а насправді може так і не відбутися? Влаштували, скажімо, сьогодні шоу, і через кілька днів країна про нього забуде? Ну, оскільки сьогодні влада себе показала некомпетентною раз, неспроможною два, то я думаю, вони будуть намагатися все ж таки це доводити до якогось логічного. Вони будуть затримувати, я думаю, що багатьох активістів, які сьогодні були на Костьольній, це раз. По-друге, звісно, пан Михайло... Ну, вже всіх відпустили, до речі. Всіх відпустили, але вони оголосили, що відкрили кримінальне провадження по перешкоджанню працівникам правоохоронних органів. Таке саме було на Шегіні. Коли в вересні місяці, 10-го, також Михайло перетинав кордон. Буквально через десь добу-дві почались масові затримання, і досі кримінальна справа триває. В цьому випадку, погодьтесь, так і було. Насправді, цей бусик оточений силовиками, в ньому просто розбили скло і звідти витягли Михайла Саакашвілі. Тобто, можна це назвати перешкоджанням, хоча насправді це не перешкоджання, це, не знаю, викрадання Михайла Саакашвілі з машини, чи як це називається, але з іншого боку, як правоохоронні органи могли таке допустити, так? Ви вірно кажете, Христин. Плюс, дивіться, ми всі чудово пам'ятаємо Майдан 2004 року, Революцію Гідності 2014 року. На будь-яку незаконну несправедливість народ реагує. І коли це не вдається в мирний спосіб, то силовикам кажуть, ви документи спочатку надайте, ви самі спочатку законно поводьтесь. Тому мітинги відбуваються. Так. Я почула. І хочу ще одну таку цікаву деталь згадати в цій історії. За деякий час до того, як Генеральний прокурор на всю Україну, власне, повідомив про те, в чому звинувачують Михайла Саакашвілі, анонс дуже цікавий зробив народний депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Гончаренко, вже навіть знаючи, про що говоритиме Генеральний прокурор. Давайте побачимо. По моим данным, у ГПУ и СБУ есть сведения о финансировании последних протестных акций со стороны беглого украинского олигарха, ныне проживающего в России Сергея Курченко. Именно с этим связаны сегодняшние события вокруг нового украинского Карлсона, в меру упитанного Михо в самом расцвете сил. І Олексій Гончаренко зараз з нами є на прямому зв'язку. Наживо, я сподіваюся, він нас чує. Пане Олексію, вечір добрий. Ви нас чуєте? Пане Олексію? Вітаю. Так, ви нас чуєте. У нас насправді запитань до вас небагато і вони дуже короткі. Мене дуже цікавить, як ви отримали цю інформацію, ви кажете, по моїй інформації, до того, як її на всю країну озвучив Генеральний прокурор. Про що тут йдеться? Йдеться про те, що сьогодні на засіданні фракції блоку Петра Порошенка був присутній генеральний прокурор Юрій Луценко і надав цю інформацію. Без подробиць, які далі пішли на брифінгу вже і в сесійній залі Верховної Ради, але загальну канву, ту, яку я написав в Фейсбуці. А як часто депутати від фракції блоку Петра Порошенка отримують інформацію наживо з перших уст від Генерального прокурора? І наскільки це традиційна практика про те, що Генеральний прокурор, не знаю, доповідає або виступає, або просто спілкується з депутатами на засіданні фракції вашої? Коли наша фракція запрошує Генерального прокурора, він приходить. Хочу нагадати, що він до того, як стати Генеральним прокурором, був головою нашої фракції. Тому, безумовно, ми з ним спілкуємося і не дуже часто, але ось він був і вчора на засіданні нашої фракції, і сьогодні зранку також був запрошений і надав цю інформацію. А з якого приводу ви його сьогодні запрошували? Вочевидь, з того, про що він сказав на всю країну під час прес-конференції, очевидно, ви не знали ще про це. То з якого приводу ви запрошували його? Запрошували ми його з приводу того заслуховування, яке на сьогодні планувалося щодо ситуації навколо того, що наші антикорупційні органи замість боротьби з корупцією зайнялись боротьбою одним з одним. І саме цьому мало бути присвячено сьогодні вечірнє засідання Верховної Ради, але вся ця історія навколо Саакашвілі трішки змінила, не трішки, а суттєво змінила акценти. Тим більше, що керівники САП та НАБУ виявили, що не встигають полетіти з Вашингтону, тому і тема відійшла ця, а на перший план вийшов наш в міру упітаний Міхо.
Спасибі вам, пане Олексію, за ці відповіді і дякую, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру. Я нагадаю, що це був Олексій Гончаренко, заступник голови фракції блоку Петра Порошенка, який одним з перших, набагато раніше, ніж ми всі, вся Україна, дізнався про те, що до пана Саакашвілі будуть звинувачення. Павло Богомазов, адвокат Михайла Саакашвілі, гість нашої студії. Пане Павле, якщо справа таки дійде до суду, та попри ці всі процесуальні неточності, некоректності, інколи навіть грубі помилки, наскільки, на вашу думку, цей процес буде політизованим, чи буде більше права або ж навпаки політики у цьому процесі? Однозначно буде більше політики, оскільки жодних доказів, крім якихось фільмів, які можна, я не знаю, там програміст з однорічним стажем зробити, вони не мають і мати не можуть. Оскільки це виглядає дико, коли президент Грузії, який вів війну з Російською Федерацією у 2008 році і наступні роки, тепер раптом, на думку Генерального прокурора, за сприяння російської розвідки фінансується. Тобто могли б хоча б щось цікавіше придумати, але вони вибрали такий варіант. Ну, сьогодні деякі політики вже спрацювали на випередження і запевнили в тому, що влада, українська влада, зокрема президент України, не втручатиметься у цей судовий процес, якщо він буде. І, власне, про це сьогодні журналістам заявила представник президента у парламенті Ірина Луценко. Не може втручатися в жодному питанні, в питання силових органів. Президент стоїть над ситуацією, він є гарантом Конституції і дотримання прав, а тому все буде виходити від того, наскільки якісно будуть представлені звинувачення спочатку для політичної оцінки в парламенті дій певних політичних сил, які були представлені на вулиці, і відповідно їхньої позиції для захисту в суді. Пане Павле, будемо вже завершувати, але на завершення хочу запитати у вас, чи ви стежите за тими судовими процесами, які у справі Саакашвілі відбуваються у Грузії? І, власне, чи не думаєте ви, що насправді те, що сьогодні відбулося в Україні, це не випадковість? Бо адвокат Бека Бесилія, яка захищає інтереси Саакашвілі в грузинському суді, вона сказала, що недаремно сьогоднішні події, затримання, співпало з активізацією справи Саакашвілі у Грузії. Тож за затриманням може послідувати його екстрадиція. Звісно, ми слідкуємо, оскільки це пов'язані, і ми впевнені, що українська і грузинська влада, нинішня грузинська проросійська влада, співпрацюють в даному плані. Станом на зараз ми маємо довідку, здається, двотижневої давності про те, що жодних вироків першої інстанції суду, які вступили в законну силу по Михайлу в Грузії, немає. Тобто, презумпція невинуватості, вона нікуди не поділася. І вести зараз мову про якусь видачу неможливо. Тим більше до 1.03 по пану Михайлу ми отримали довідку про додатковий захист. Тобто його до 1.03, згідно нашого законодавства, нікуди екстрадувати не можуть. Екстрадувати не будуть, а чи є загроза депортації? І депортувати також не можуть. Тобто додатковий захист, він блокує будь-які варіанти вивозу його за кордон. Тим більше, це ті ж самі 4 справи, по яким грузинська прокуратура в 2015 році вже зверталася до нашої ГПУ. Тоді ГПУ однозначно заявила, що це політичні переслідування. І що тепер вони по цим же 4 справам скажуть, що ні, політичного вже переслідування немає? Чи у нас все залежить від того, хто зараз є генеральним прокурором? Я почула, не хотілося б на такому риторичному вашому запитанні завершувати, але зрештою кожен для себе висновки робить сам, наш розумний глядач робить для себе висновки сам. Павло Богомазов, адвокат Михайла Саакашвілі, був гостем нашої студії. Я, Христина Стець, прощаюся з вами, побачимося вже завтра ввечері і залишайтеся за ТР.